надо. Папки є. Я на магазині. Цель на ліквідацію. Іду. Я скинув все, що було. Та що там, так, забери нахуй ці копійки. Так це ж лінч має купувати. Що? Купувати. Забери свої копійки нахуй, що ви там, блядь. Та ти бачиш, скільки я скинув? Тож я скинув гроші, а там нуль, блядь. Ти ж, блядь, зайдюга. Боже, іди сюди. Опа, давай, давай, let's go, let's go. Зажидай брата, розстріляю у порт. Да, нахуй. Я, кстати, на могилу заїжджав місто Япончика, нахуй. Місценки знайшов. Що треба було накуритися, щоб заїхати до Міші Япончика на могилу? Ну. На, жид. А що ти начудив, нахуй? Що начудив? Поїхали з патронами, що? О, в натурі вони не, це не впали в кінку. Так, чекаємо, де воно? Ага. Ох, воно на новому факторі, це як уже не придумаєш. Що, що? Не треба встати, нахуй. Все нормально, їдем. Перезаряджайся, нахуй. О, когось задавили. О, let's go. Ту, терпіли, хаті. Ззаду, Соломон, ззаду мене. Розміщаю міну! Починає висадку. Та їбись ти каньйон, сука. Ти одна залупа йобана нахуй. Блін, а що це таке? Ти що? Да, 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 хвата туди. Пайте ти сніма резона нахуй. Рація безхозна. Там біля нього хуй сидить. Пішов на сторону офіса. Сука, сторону стих, офіса. Стух, йобаний. Бачу, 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 бачу. А, він, сука, аж... В подвалі, курва. У них работает ППЛ. Приближается газ. Обозначена новая безопасная зона. Бля, бля. Як він пиздує, на ноги дала. Догнать, суку! Що ти, курва, не добіг нах, а? Не добіг, фідара? Єбать, я чуваку в голову ш**ю, йому похуй. Зв'язь установлена, приймаю. Противник починає висадку. Забігаю внутрь. Давай сюди. Нам треба в офіс добігти, Дім. Сука, твар, блядь. Підара, йобані нахуй. Менше 45 секунд. Let's go в офіс. За мною, за мною. Верхній офіс, да, на цьому деку. В офіс. Да, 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 да. Раню, май, нас покрили. Та хочеш якусь броньку вставити на секунду, от атакую противника. Поли, нема укола, йобана в рот. Давай, Лінч, блядь. Давай в атаку стоїш. Давай. Там, носі влюбишся. Вони що, на даху чи що? Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Бачив цей прикол? Та підар, сука, диви, як живуться, курва. Пішли, пішли, Соломон, за мною. Я за тобою не можу. Мене зараз.
Бери, ебать, а сколько ты в него въебал уже, нахуй? А мы знаем. Пидорас. Падаю до Соломона. О, до бандита. А, тут. Падаю, бери цей, наверху. Эх, сука! Бронь снял, блядь, на мене выскочил, он в дом. Так, чекаю вас. Беру машину, тут машина, я буду ехать. Жди, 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 да, не пока не все. Мы упадем на него сразу. Ох. Все, иди, бежи, пішов. Десь Боб, де, нема Боба. Та нема Боба, гайда. Не, є він знизу чогось аж. 40 секунд, давай терпілки щось нахуй. Все, постаемся тут. Нема мене машини, де я з тобою, яка машина? Де вони всі? Тут машини нема, нема ніхуя. Вона є, вона там просто не виїде, вона не виїде. Патрони бери тут. Кидай міни, в мене мін нема. Тридцять секунд. А чо нема міни, блядь, що за херня? Ох, пацани, блядь, треба тримати вікна особенно. Бандит, тікай, тікай, попер. Не можу, не можу, не можу. Я не можу взяти рацію через тебе. Я понимаю, поэтому... А, ну да. Живи, 3 секунды. А где рация, я не могу понять. Наверху, там же, где есть труп. В угле. Забирай, если можешь. Давай, давай, давай. Беру. Сиди там. Патроны. Нема чогось. Скільки там? Тримайся, тримайся, 12 сек. Нема мін, нема мін у мене. А 7 чоловік, поняли? Залишилось 7 чоловік всього лише. Нормально, нормально, нормально. На. А це вообще ізі, на. Лоскомейник, йобаний. Да, блядь, тут це жорсткі катки, я їбу. Ну буває реально, хто швидко береться сюди, а буває, що їбать. Ну таке, що сидять, вони там сюди носять, вибуються, вони не знають, що треба робити. Я думаю, що тут полетять безконечно, без комплекту, без нічого. Ні, ну тут знали, дохуя, бо бачиш, і 7 чоловік це з нами, всього 4, і 3, всього 3 рила осталось, виходить. Одного захуярили, команда якась десь бродила, виходить. Що, хлопці, до 5? Айл, Іксохронос. Іди, муняня, ніга. А дега мисуре роша.